Якщо вам потрібно звільнитися від бур'янів або накосити сіна для тварин, обійти густі чагарники, огорожі та інші перешкоди, найкращими помічниками у цих випадках стануть мотокоси. Над складними садовими задачами на найвищому рівні може впоратись бензинова мотокоса. Завдяки високоякісним ножам або шпульці зі струною вона здатна подолати непрохідні хащі. Чим менша вага мотокоси, тим вона зручніша і садівник не так швидко втомлюється. Якщо інструмент оснащений велосипедною ручкою, це також полегшує процес косіння, адже він стає набагато точнішим. Разом з бензиновими мотокосами популярністю користуються і електричні. Вони працюють без викидів у повітря, тому не шкодять навколишньому середовищу. Майже безшумна робота двигуна дозволяє косити в житлових кварталах, нікому не заважаючи, а також у ранні та пізні часи. Майже на кожних ділянках, де є газони, власники мають газонокосарки. Але є місця, де газонокосарки не проходять. Тоді їм на допомогу приходять інструменти-компаньйони – тримери. Якщо ви естет і можете похвалитися вишуканим ландшафтним дизайном вашої території, тоді ви точно знаєте, що без тримеру зберегти красу саду в належному стані просто неможливо. Адже тример – саме той інструмент, який добереться до найскладніших закутків газону. Вздовж бордюрів, парканів, огорож, навколо садового декору, дерев, кущів та квітів. Працювати бездротовим акумуляторним тримером – саме задоволення. Він безшумний, тож не заважатиме сусідам. А також абсолютно мобільний і зручний. Особливо його оцінять жінки за компактність та легкість керування. Що стосується електротримеру, то роботу з ним ви можете розпочати зненацька, у будь-який час. Адже не треба думати про те, чи заряджений в нього акумулятор. Достатньо просто увімкнути штекер у розетку, і тример виконає косіння в будь-яких важкодоступних місцях. Після того, як трава скошена, її можна або віддати на корм скоту, або перетворити на добриво. А це дуже легко можна зробити за допомогою компостеру. Скошену траву слід прибрати з ділянки протягом 2 днів. Неприбрана вчасно трава поступово перетворюється на сухостій, що збільшує ризик виникнення пожежонебезпечної ситуації. А з продуманою системою збору та компосту скошена трава стає поживною речовиною для рослин на ділянці. Тож, за допомогою сучасних технологій доглядати сади та газони не лише корисно, але й необхідно з екологічної точки зору.